Так, продовжуємо. Пункт 4.11. Пункт 4.11. Невироджені матки. Зараз ми тут сформулюємо дві теореми, значить, ну, знову ж таки, ще не встиг переопрацювати електронний конспект, вони вже десь на наступний рік підуть в інше місце. Ну, я, оскільки зараз вони тут є, я їх прочитаю, щоб не збиватися з нумерації, та, яка у нас буде далі. Вот. Теорема 59. Теорема 59. Теорема 59. Множина М, Н, множина М, М на Н матриц над полем П, аж множина М над П всіх матриць розмірності М на N з елементами з поля P відносно операції додавання, відносно операції додавання та множення на скаляри з поля P, та множення на скаляри з поля P утворює векторний простір над полем P ізоморфно арифметичному векторному простору, розмірності якої P в степені N на N над полем P. Так, погано написав. Зараз все те ж саме, просто щоб помістилося все в один рядок. Теорема 59, значить, множина всіх матриць розмірності M, N над полем P відносно операції додавання множення на скаляри з поля P утворює векторний простір з умовно арифметичному векторному простору P в степені M на N над полем P. О. Так красиво. Ну, доводити твердження тут доводиться безпосередньою перевіркою. І більше того, тут навіть можна аксіоми не перевіряти, є таке твердження. Ну, ми його з вами не доводили, але воно звучить таким чином. Ну, ми його навіть не формулювали, не доводили, воно звучить таким чином. Якщо у вас є дві множини, на які задано, там, наприклад, ну, одна алгебраїчна операція, так? Ну, давайте запишу, щоб було ось таке твердження. Твердження. Ну, воно звучить таким чином. Якщо у вас є дві множини А і Б з визначеними на них операціями, наприклад, зірочка, і на множині Б операція кружечок, причому задано відображення F множини А множину Б, яке є перше біективним, так, і друге E зберігає операцію зірочка, я зберігаю операцію зірочка. Тоді, якщо А відносно операції зірочка є групою, то тоді і Б відносно операції кружечок також є групою. Так? Ну, ось таке твердження. Є, ми з вами доводити не будемо, просто над ним подумайте, що воно дійсно виконується, так? Тобто, якщо у вас є дві множини з заданими операціями, і ви задаєте по факту ізоморфізм, і одна з цих структур утворює там якусь конкретну структуру, то інша також буде такою ж самою структурою. Ну, це певним чином майже очевидно, так? Так от, дивіться, яке це має відношення до нашої теореми. Так само можна довести оцю теорему. Яким чином? У вас є множина матриць розмірності M на N, тоді що ми просто робимо? Задаємо відображення, яке матрицю розгортає просто в рядок довжини M на N. Чисел, так?
Тобто у вас був рядок, була матриця, а ви її розписали. Зрозуміли, ні? Ну дивіться, у вас є матриця, наприклад, ось ваша матриця 1, 2, 3, 4, а ви її ставите відповідний вектор який? 1, 2, 3, 4. Ну і все. Тобто ви кожній матриці ставите відповідність вектор довжини m на n, а все решта виконується. Це буде об'єктивне відображення, це буде... Ну, звісно, можна доводити і стандартно, тобто дійсно показати, що всі аксіоми виконуються, а можна і ось в такий спосіб. Що це відображення об'єктивне, воно зберігає операцію додавання і множення на скаляри. Це дійсно так. Значить, це утворює векторне простір. Ну, це, мабуть, піде туди, ця теорема піде в той розділ, коли ми тільки почали вивчати векторні простори, як приклад векторного простору. Да? І теорема 60. І теорема 60. Так, я їх зараз напишу ось тут, але зітру, тому що вони, здається, надалі у нас там ніде де використовуються. Десь от їх ніде більше немає. Теорема 60. Значить, множина mn всіх матриць, квадратних матриць порядку n на пол np відносно операції додавання та множення матриць утворює на комутативне кільце з одиницею та дільниками нуля. Значить, відносно операції додавання та множення. Значить, це комутативне кільце з одиницею та з... Я що сказав? Комутативне? Угу. Ні, не комутативне. Не комутативне кільце з одиницею та з дільниками нуля. Це не комутативне кільце з одиницею. Це є не комутативне кільце з одиницею та з дільниками нуля. Ну і знову ж таки, ми з вами це твердження розглядали раніше. А саме, що у вас? Ну, те, що це буде облива група, це буває хоча б з теореми 59. Да? Тому що, якщо вектор не простір, то відносно операції додавання це буде облива група. Так? Що ще? Множення, добуток матриць. Ну, тобто, насправді, це просто констатація властивостей, які у вас виконуються для операції додавання і множення матриць. Всі ті властивості говорять про те, що множина матриць утворює кільце. Ну, подається просто пригадати аксіоми. Я ж говорю, тут навіть в мене немає ніякого бажання щось ще розповідати. А, єдине що, що тут? Чому не комутативне та з дільниками з одиницею та дільниками нуля? Ну, одиниця зрозуміло, а, то ще одне умова. N має бути більше рівне за 2. Тож, при N більше рівне за 2, це не комутативне кільце з одиницею та з дільниками нуля. Бо якщо n дорівнює одиниці, це буде просто поле, множина матриць буде ізоморфна просто поле, так? А якщо брати n більше рівня 2, то це буде не комутативне кільце. Ну, одиниця зрозуміла, там в квадратних матрицях є одинична матриця, вона виконує роль одиниці, так? На те вона є одинична матриця. І друге, що некомутативність, значить приклад який, що якщо ви можете, я вже його здесь показував, да? 1, 0, 0 на 0, 1, 0, 0. Це у вас буде матриця яка? Це буде 0, 1, 0, 0. І це зовсім не дорівнює матриці 0, 0, 0, 0. Яка дорівнює добутку матриць 0, 1, 0, 0. Да. 1, 0, 0, 0. Ось так, да? Тобто, дивіться, ці дві матриці поміняли, помножили цю матрицю, отрималася не нульова матриця, поміняли місцями, помножили, отримали нульову, так? Значить, це говорить про що? Про те, що добуток не комутативна операція, так? Тобто, А на Б зовсім не дорівнює Б на А, це перше. І по-друге, що у вас є дільники нуля, так? Ось ці два елементи, вони не нульові, дві матриці не нульові, але в добутку дають нульову матрицю.
Ну от по факту це все. Я ж кажу, на наступний рік вже там ці теореми будуть в якості якихось стверджень зовсім в інших розділах набагато раніше, ніж вони зустрілися тут. Ну, просто ще раз проговорили. Так, я можу ці теореми витирати. Все. Так. І поїхали. Наші зараз. Чекаю.